Слюсар з ремонту рухомого складу та монтер колії. Такі дві нові професії відкрили у Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича. До слова, це єдиний на Закарпатті освітній заклад, який з нового навчального року здійснюватиме підготовку залізничників. Для цього ми повністю підготували матеріальну базу, заключені договори із Укрзалізницею і Ужгородським відділком залізниці. Ми маємо можливість забезпечити всіх проживанням, харчуванням, підручниками і всім необхідним для повноцінного навчання. Спеціально облаштований для нових професій кабінет, лабораторія та полігон для практичних занять вже підготовлені. Також підібрані кадри та розроблені навчальні програми. Одним словом, все готово для того, аби набрати першу групу майбутніх залізничників. Подбали і про перспективу працевлаштування. Ужгородська дирекція залізничних перевезень вітає ініціативу Мукачівського ліцею. Фахівці, які будуть виходити з цього навчального закладу, будуть затребувані на ринку праці. І сподіваємось на подальшу співпрацю між Львівською залізницею та Мукачівським ліцеєм. Учнів спеціальності монтер колії ми можемо працевлаштувати в наших дистанціях колії. У нас їх є три в області. А випускників по спеціальності чи по професії слюсар з ремонту рухомого складу, вони можуть бути працевлаштовані в наших депо – моторвагонних, локомотивних і вагонних депо. Всі випускники будуть працевлаштовані, враховуючи сьогоднішню ситуацію з кадровим забезпеченням на залізниці. І ще би хотілося надіятися, що буде розширена база професій залізничних, які будуть готуватися в даному ліцеї. Прийом документів стартуватиме з 1 червня. Після співбесіди на конкурсній основі 30 учнів безкоштовно навчатимуться у ліцеї і вже за рік отримають диплом кваліфікованого робітника одразу за двома професіями. Хочу випускників 11 класів запросити до нас на навчання по слідчим професіям слюсар з ремонту рухомого складу, а також монтер колії. Ми маємо всі можливості для того, щоб з нашого ліцею вийшли висококваліфіковані робітники з даних професій.